На Одещині правоохоронці виявили 30 людей, яких утримували як рабів. У ході спеціальної операції силовики проникли на територію консервного заводу в Овідіопольському районі. І саме там незаконно переховували людей. Ті були змушені працювати під загрозою фізичних розправ та постійних принижень. Серед утримуваних громадяни України з різних регіонів, у тому числі з Криму. Трьох осіб, які змушували людей працювати, вже затримано, повідомили у Нацполіції. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.